У Бердичівській міській лікарні днями запустили в роботу стаціонарну кисневу станцію, яка забезпечить безперебійне постачання пацієнтам медичного кисню. Вартість такої станції – 1,5 мільйона гривень. Це кошти Національної служби здоров'я та державної субвенції. Її потужність розрахована на 390 метрів кубічних за добу вироблення кисню. Ми надіємося, що ми зможемо забезпечити таку безперебійну роботу, тому що вже ми чуємо по каналам телебачення, що знову проблема наявності кисню в країні. Киснева станція забезпечить потребу лікарні на 30%, каже директор. Проте лікарня має ще й запаси – кисневих балонів, яких є більше 79, 10 кріоциліндрів та 46 кисневих концентраторів. Ми зробили проект на 3 кріоциліндри. Це, якщо взяти в цілому, яка потреба на сьогоднішній день, це десь 30% від того, що нам потрібно. Але все-таки маємо надію, що, можливо, кількість пацієнтів буде менша, можливо, буде протікати, хоча той вірус, який сьогодні виділений, він характеризується своєю такою швидким поширенням і досить такою агресивністю. Детально, як працює нова киснева станція, розповів нам завгосп лікарні Броніслав Завадський, котрий наглядає за роботою системи. Маленький комп'ютер, який показує моментальний розход кисню, який йде на лікарню. Треба слідкувати, щоб він не був вище, ніж зазначено в генераторі. Ви ці дні скільки от за добу йде кисню на лікарню? За добу 16 метрів кубічних за годину. Насправді повітря проходить великий шлях, аби стати медичним киснем. Система працює цілодобово. Повітря з надвору поступає в компресор, який стискає його до 8 атмосфер. Далі потрапляє в каталізатор, звідти в осушувач, потім у ємність для накопичення. І це ще не все. З тої ємності при досягненні 8 атмосфер повітря поступає в генератор-концентратор, який працює попарно. Спочатку в одному циліндрі кисень, убирається з кисня азот і насищається він з кислородом чистим. От через 40 секунд включається другий бак. І в другому баку проходить через порошок повітря і звідти поступає ємність, з якої вже безпосередньо кисень йде в систему киснепостачання лікарні. Кисень рятує життя. Щодня його потребують багато пацієнтів міської лікарні. Зі 125, котрі нині знаходяться у лікарняних стінах, 80 хворих на кисневій підтримці. Потреба в кисню завжди в лікувальних закладах є. І якщо буде менше пацієнтів з коронавірусною інфекцією, а будуть пацієнти, які оперативне втручання, чи які знаходяться у відділенні інтенсивної терапії, то ми повністю зможемо себе забезпечити. І це, звичайно, річ дуже потрібна.